Як і обіцяли синоптики, на вихідних на Закарпаття прийшла справжня зима. Мокрий сніг, місцями хуртовини, на окремих ділянках доріг ожеледиться. Про це попереджали краян-рятувальники. Однак ніяких незручностей для водіїв погодні зміни не принесли. Все нормально, дорога поки що чиста. Но вчора була погана дорога на Ровенщині. Ровенська дорога була дуже погана. Та ще не видно, є що чистити, бо ще сніг дуже не паде. Чистенько, мокро, можна казувати. Коли складна ситуація погодна, то і на дорогах автоматично складна ситуація. Траса Київ-Чоп чиста, сніг хіба що на узбіччях доріг. Рятувальники кажуть, надзвичайних ситуацій або ж заторів через снігопади цьогоріч ще не було. Зараз заключено обслуговування участка дороги Київ-Чоп від перевала Закарпатський. Участок дороги обслуговує фірма «Технобудцентр». Розчистка проводиться постійно. Буксирування техніки цього року на протязі листопада, грудня місяця не було. В задовільному стані знаходяться всі перевали. Це Абранський і Латірський перевали. Однак взимку погода може змінитись за лічені години, кажуть рятувальники, а тому не варто нехтувати правилами безпеки на дорогах та обов'язково підготувати своє авто до зимового сезону. По-перше, нормальну зимову резину ставити. Якщо вже є затор, або ланци одягати на колеса, або десь бажано, якщо сильне скупчення вже йде фур, то не обходити, а десь ставати чи на узбіччя, чи біля якихось готелів. Ну, якщо вже сталося, то по телефону 101 повідомляти, і тут же ми на місці відреагуємо. Для буксирування транспорту у рятувальників є спеціальна техніка. Вона швидко визволить зі снігового полону будь-яке авто. Це одна в нас машина, яка може проводити буксирування, і на чергуванні знаходяться 6 чоловік. У 2013 році дуже було проблематично, 12-й, 13-й рік, 14-й десь. От тоді було важко. Навіть два автомобіля, ще один раз, навіть два автомобіля чергували тут на двох перевалах, тому що обслуговування, наскільки я знаю, «Автодор» проводив, вони не встигали. Та якщо траса Київ-Чоп чиста, вже про районні дороги цього не скажеш. Місцями на шляхах снігова каша, на окремих ділянках уже ледиться. Ну а Воловецький перевал більш-менш проїзний.